Лише за 10 днів після захоплення Російська Федерація офіційно визнала, що полонені українські моряки в Москві. Та навіть пообіцяла допустити до них українського консула. Про це напередодні повідомив Павло Клімкін, український міністр закордонних справ. Про це він написав у своєму твіттері. Україна робитиме усе, аби наші дипломати якнайшвидше здійснили візит до СІЗО Лефортова та Матроської Тиші, де тримають 24 українських військовополонених. МЗС Російської Федерації таки повідомило офіційно, що українські моряки у Москві і пообіцяло надати до них доступ нашим консулам. Робимо все, щоб консули потрапили до хлопців якнайшвидше. Нагадаю, ще 25 листопада під час планового переходу українських ВМС з Чорного до Азовського моря росіяни у Керченській протоці захопили 2 українських бронекатера та буксир. По українських кораблях навіть відкривали вогонь, внаслідок чого 3 українців отримали поранення. Протягом наступних 5 днів захоплених військовополонених вивезли з Криму до Москви. Весь цей час до українців намагалися потрапити дипломати, та досі усі спроби були марними.